День політичних заяв. Саме так можна охарактеризувати сьогоднішню роботу в парламенті, адже в її стінах утворили ще одну депутатську групу. Яку? Хто її очолить, хто увійде до складу та лави якої політичної сили сьогодні скоротилися? Про це в наступному матеріалі. Порядок денний Верховної Ради сьогодні затьмарили політичні заяви. Ключова із них – про створення в стінах парламенту ще однієї депутатської групи опозиційної платформи «За життя». Ми створюємо парламентську групу «Політична платформа за життя». Опозиційний блок залишається в минулому. Ми йдемо далі по об'єднанню всієї опозиції. І така платформа, і така парламентська група буде створена в парламенті найбільшим часом. Я думаю, що це правильний крок, тому що опозиція повинна об'єднутися, йти вперед і проявляти себе як реальна опозиція в противагу дій, корупційних дій сьогоднішньої влади. Ви в ближайші дні увидите нову депутатську групу «Опозиційна платформа за життя». Я теж вважаю, що це правильно, я вважаю, що це потрібно, і ми будемо її розширяти за счет інших депутатів. Я сподіваюся, що це дасть новий толчок, тому що ви бачите, так жити в країні більше не можна. Либо ми всі здадимося і погибнемо, либо ми будемо воювати. Тому ця платформа настроєна на війну з нинішньої власті. В скорому часі увидите нові флажки, нові лица. Слідом за цією заявою вже з трибуни парламенту лунає ще одна про виключення з лав опозиційного блоку двох нардепів. Півгодини тому закінчилось засідання фракції «Опозиційний блок», на якому з лав фракції було виключено Бойка Юрія Анатолійовича і Льовочкіна Сергія Володимировича. Фактично, цією заявою фракція опозиційного блоку розкололася на дві частини. Тих, хто і надалі в ній залишатиметься, і тих, хто піде в нове об'єднання. Сьогоднішнє событие зв'язане з тим, що нинішній режим президента Порошенка делает все для того, чтобы не допустить, чтобы кандидат от Юго-Востока, то есть Бойко Юрий Анатольевич, попал во второй тур и имел шансы на победу. С этим связаны те действия, которые были сегодня осуществлены по поручению Порошенко в парламенте. Второе событие – это фактические похороны оппозиционного блока. Поскольку мы же понимаем, что исключены не Левочкин и Бойко, а на самом деле 20 человек из фракции, 43, больше не принимают участие в заседаниях фракции и не голосуют консолидированно с той группой, которую представляют бывшие донецкие. А я считаю, что сегодня произошел по факту раскол на людей, депутатов, которые ориентируются на Юрия Бойко, кандидата в президенты, и кандидата в президенты Петра Порошенко. Поки в опозиційній платформі готують представлення нового формату роботи в парламенті, з трибуни звучить ще одне політичне питання. Знову в Раді генпрокурор просить позбавити недоторканності нардепа від групи «Воля народу» Станіслава Березкіна. Народний депутат України Березкін Станіслав Семенович організував підробку частини застави для отримання кредиту з Державного банку, внаслідок чого кредитні ресурси були направлені на збагачення його сім'ї, а в банк не повернуті. На цей момент кредит у сумі 20 мільйонів доларів не повернути до Державного банку. Нас звинувачують, що ми з самого початку не збиралися повертати цей кредит і дали неналежну заставу. Це не так. Я хочу вам показати елеватор, який дали в заставу. Ось він. Він був здан. Елеватор в кінці ноября 2013 року. Вартість його була 174 мільйона. Втім, у поданні прокуратури нардепи не побачили достатніх доказів вини нардепа. І згоди на позбавлення імунітету не дали. Коли в поданні зазначено, що в невідомому місці, в невідомий час народний депутат примусив когось щось зробити, це виглядає як мінімум сумнівно. І не треба підміняти непрофесійну роботу правоохоронних органів, знаєте, бажанням зняти недоторканність з усіх. І ми доводимо, в тому числі, і матеріалами слідства, матеріалами негласних слідчо-розшукових дій, показами свідків про те, що саме ця особа давала вказівки, саме ця особа контролювала весь процес надання кредиту, саме ця особа робила все для того, щоб отримати кредит фактично на підроблених документах.
І я не розумію таку позицію, тоді фактично зараз слідство по конкретній особі заблоковане. Керівник САП пішов засмучений. Нардепи тим часом перейшли до обговорення порядку денного. Сьогодні на розгляді аграрні питання, а в четвер очікують бюджет. І тут кожна фракція наполягає на своїх партійних вимогах. Для нас принципова позиція для нашої фракції. Ми прекрасно розуміємо, як важко на сьогодні українцям в зв'язку, в тому числі, з збільшенням тарифів. Це об'єктивна ситуація. Тому для нас принципово, щоб рівень субсидій був не зменшений, а тільки збільшений на будь-яку кількість тих категорій українців, які потребують субсидій. Влада намагається цей прийняти під бюджет, під Міжнародний валютний фонд, для того, щоб отримати черговий кредит, повісити на шию українців. Перед цим піднімали ціни на газ для того, щоб отримати кредит. Усе робиться заради кредитів. Наша вимога ключова – це збільшення заробітних плат. Мільйони українських громадян живуть на мізерну зарплату, на мізерну пенсію. Наслідок цього трудова міграція йде за кордон. Для нас є ключове одне питання. Якщо залишається та сама політика стосовно субсидій, із подальшого необґрунтованого зростання тарифів, ми не будемо голосувати за цей бюджет. Чи знайдуть голоси для ухвалення бюджету, залежить від Кабміну, адже якщо уряд хоче бачити кошторис вже на цьому тижні, часу на переконання підтримки документу залишилось не так вже і багато. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Вадим Свірідонов. Подробиці телеканал Інтер.